У найближчі тижні Сполучені Штати Америки планують оголосити новий пакет військової допомоги Україні. Радник президента із питань нацбезпеки Джейк Саліван анонсував, що Штати працюють над пошуком для України систем ППО і також боєприпасів та іншого озброєння. За його словами, хоч Україна й опинилася у скрутному становищі через затримки з допомогою, на сьогодні країна зміцнює свої позиції у ключових місцях, зокрема, зупиняючи наступ Росії на Харківщині. Саліван каже, що зброя, яка надходить на поле бою впродовж останніх кількох тижнів, вплинула на ситуацію на фронті. А як би вона вплинула, якщо б вона надійшла вчасно, ви собі навіть не уявляєте. Ну і упродовж доби в українській енергосистемі прогнозують дефіцит. Для всіх областей діятимуть ліміти. Аби їх дотримуватися, застосовують графіки погодинних відключень. Передусім йдеться про промислових та побутових споживачів, попередили Вуканерго. Якщо ж відбудеться перевищення, застосують аварійні вимкнення, і це вже стосується всіх категорій, включно з критичною інфраструктурою. Це, власне, те, що було учора в Києві, про що ми вас попереджали, що перевищив Київ ліміти, і погодинні графіки відключень не діють.